Новий закон про медіа. Більше свободи чи більше цензури? Давайте розберемо це питання в цьому відео. Отже, з лютого 2024 року тепер вже наповну діє закон про медіа. Так, тепер ми не говоримо про засоби масової інформації, тепер у нас вони називаються медіа. Медіа у нас використовуються тепер в усіх словах, які стосуються і друкованих, аудіовізуальних, відео чи інших провайдерів і засобів віщування широкому колу осіб новин чи якогось іншого контенту, чи це розважального, чи якогось іншого характеру. Так, цей закон впроваджує дуже багато нових термінологій, але нас цікавлять не вони. Нас цікавлять, чи буде тепер цензура. Отже, цей закон визначає в першу чергу те, що будь-яке медіа у нас є вільним, свободним і має можливість здійснювати свою діяльність без будь-якого контролю. Також так цікаво таке положення визначено, що не допускається незаконне втручання у діяльність і не допускається попереднє погодження інформації, яка поширюється медіа. Тобто, якщо ви є медіа і ви хочете опублікувати якусь інформацію, вам не потрібно її узгоджувати або погоджувати в національній комісії. Так, в законі визначено, що цензура забороняється. І мета закону – це свобода і більша лібералізація тих медіа, які здійснюють діяльність в Україні. Тобто, має бути менше контролю, але є і стаття 36, яка визначає заборону поширення певної інформації. Звичайно, ця стаття стосується заборони поширення інформації, яка б сприяла поваленню конституційного ладу в Україні, яка б поширювала комуністичну ідеологію або популяризувала діяльність країн-терористів, які є агресорами для України, а також інші види поширення некорисної інформації для громадян України. Але, крім іншого, забороняється також і дискримінація, і поширення інформації, яка б сприяла утискам прав осіб за певними ознаками. За ознакою релігійної, поглядів, інвалідності, статі, також расової приналежності, кольору шкіри, виду діяльності, і також туди до інших ознак додано і сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Що таке сексуальна орієнтація, ви, мабуть, в принципі, і самі розумієте, а от гендерна ідентичність знають не всі. Якраз до гендерної ідентичності відносяться ті особи, які не мають сталого конкретного вибору, розуміння, хто вони є. Наприклад, гендери може бути не обов'язково. Зазвичай ми говоримо, що гендер – це чоловік і жінка. Але гендер поняття включає набагато більше. Це може бути жінка, яка вважає себе напівчоловіком, напівжінки, або чоловік, який вважає себе напівчоловіком чи напівжінкою, або ж який вважає, що по середам він чоловік, а по четвергам він жінка, от, і таке інше. Цих взагалі гендерів у світі існує більше 50 штук. І саме поняття гендер, воно покликане змінити взагалі ставлення суспільства до сталих моральних цінностей. Тобто змінити поняття сім'ї як таке і змінити взагалі стабільність у суспільстві і розуміння того, що особа має є такою, якою її створив Бог. От, через деякі гендери жінки вирізають собі груди, чоловіки відрізають собі інші статеві органи, зокрема, це стосується молоді. І, звичайно, це неподобство, воно є шкідливим, як для тих, хто це вчиняє, і для тих, хто це сприймає як норму в суспільстві. І тепер у нас в Україні зазначено про те, що забороняється будь-яка дискримінація таких осіб, а також поширення інформації, яка певним чином могла б сприяти насиллю над такими особами або жорстоке поводження з такими особами. Ну, насилля і жорстоке поводження тут не посперечаєшся, в принципі, незалежно від того, до якої категорії особи себе відносить. У нас Конституція і всі закони
захищають права і свободи окремої людини, бо вона є людиною, тому насилля і жорстоке поводження щодо неї недопустимо. А от щодо поширення інформації, то тут уже Національна рада починає використовувати ці норми законодавства для того, щоб поширювати цензуру. Тобто забороняти поширення правдивої інформації, якоїсь статистики, якихось негативних речей, які розказують про долю таких осіб. І таким чином, по суті, впроваджується повна цензура на правду, яка є важливою в нашому суспільстві для того, щоб запобігти моральному розладу суспільства та занепаду інституту сім'ї як такої. І Національна рада має нові повноваження, і важливо зазначити, яким способом вона може регулювати на ті чи інші правопорушення. По-перше, це припис, тобто це не є санкцією, це як є проханням, таким дуже настійливим проханням внести якісь зміни і усунути те чи інше порушення. Спростувати якусь інформацію, наприклад, або прибрати якусь інформацію з того чи іншого медіа. Також цей закон визначає, що Національна комісія має право накладати штрафи. Штрафи там досить такі великі, від відсотків від оборотів або у розмірах мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо там 6 тисяч, грубо кажучи, мінімальної заробітної плати, то кількість її збільшується там від 2 до 3 до 5 мінімальних заробітних плат і таке інше. Тобто, штрафи досить такі великі, я б сказала. Також важливо, що ця національна комісія матиме можливість взагалі зупиняти дії ліцензії, закривати, забороняти вчинення будь-якої діяльності якомусь медіа. Наприклад, є якийсь канал телевізійний, так, який порушує правила, які зазначені в законі, і тоді цей канал може бути закритим. Досить непогано прописані права дітей в цьому законі, і визначено, що забороняється розповсюдження для дітей інформації, якщо надмірне зосередження уваги відбувається на насильстві, а саме поширення висловлювань або зображень насильства, які не є обґрунтованими, або є надмірними в контексті відповідної програми чи публікації. Позитивна оцінка нанесена заподіяння самому собі каліцтво, демонстрування жорстокого поводження з тваринами, позитивна оцінка вандалізму, позитивна оцінка залежності від наркотичних, токсичних, психотропних речовин, нецензурні висловлювання, непристойні жести, заклики грати в азартні ігри, демонстрація великим планом тіла померлої або такої, що жорстоко понівеченої особи. Ці всі обмеження, вони є в законі про медіа і вони дійсно правильно прописані. Але цей закон про медіа у статті, яка стосується захисту дітей, взагалі нічого не говорить про мораль. Абсолютно нічого. Тобто поводження, жорстокість, насильство, агресія, все, що стосується інших осіб, дітей вчать бути зручними і правильними в суспільстві. Але все, що стосується захисту моралі тих чи інших дітей, на жаль, цей закон, по суті, ніяким чином мораль дітей не захищає. Тобто дозволяється поширення досить великого спектру інформації, яка мала б бути заборонена взагалі для дітей, яка б могла дуже негативно впливати на їхнє психічне здоров'я і в майбутньому призвести до того, що вони не зможуть створити сім'ю, не зможуть жити здоровим, повноцінним життям. Але така інформація наразі законом про медіа не забороняється. Прийняття цього закону обумовлено нібито вимогами ЄС для того, щоб Україна стала членом ЄС. Але скажу одразу, що це є брехнею, оскільки я вивчала питання, ті, які висувалися для того, щоб Україна стала членом ЄС, і там немає таких вимог, які б стосувалися саме впровадженню цих понять СОГІ, сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність, а також моральний розлад взагалі дітей. Таких вимог у ЄС щодо вступу України немає. Тому хто конкретно профінансував впровадження такої цензури і наскільки це дійсно тепер буде більшим обмеженням свободи і більшою свободою для того, що повинно було б бути обмежено, питання лишається відкритим, ви можете написати свої здогадки, що ви думаєте з цього приводу у коментарях до цього відео. Буду рада, якщо ви активно
приймете участь у обговоренні цього закону, а також напишете ще й свою думку щодо тих обмежень, які зазначені наразі в законі про медіа. Якщо Національна комісія вже порушила ваші права, то ви маєте право звертатися до адвоката і оскаржувати ті дії, які вони вчиняють. Для цього ви можете також звертатися і до нас. Пам'ятайте, що будь-яке положення закону може бути визнане неконституційним, якщо воно дійсно порушує конституційний лад в Україні. Отже, підсумовуючи,